Як сказав Микола Васильович Гоголь, не кожен птах долетить до середини Дніпра. Безперечно, це не стосується прис-патруля, адже цей проект завжди в епіцентрі, в осерді подій. Звичайно ж, якщо ці події стосуються акцій, під час яких розігруються цінні призи та грошові винагороди. Ми намагаємося вас якомога більше поінформувати з тим, щоб разом з вами розібратися, де організатори таких акцій говорять правду, а де вони лукавлять. І що особливо приємне у нашій роботі, ми маємо можливість проконтролювати вручення нагород. Сьогодні ми у Дніпрі, а це означає, що у цьому місті живе людина, для якої сьогоднішній день буде по-особливому щасливим. Сьогодні ми разом з вами станемо свідками вручення нагороди переможцю акції, яку проводила компанія «Родинний клуб». І разом з нами представник організатора цієї акції Лілія Савченко. Добрий день. Доброго дня. Лілія, чи у нас усе готово для того, щоб цей день переможцю акції запам'ятався? Звичайно, готово. Гаразд, тоді рушаємо до переможця. Поїхали. Залишайтеся з нами і все побачите на власні очі. Ну що ж, ми приїхали, за цими воротами живе переможець. Зараз ми будемо людину вітати, а це означає, що найприємніший момент нашої програми настає. Заходьте. Ну що, привітаємо. Добрий день. Добрий. Ви Надія Федорівна? Звичайно. Надія Федорівна, а ви брали участь в акції від родинного клубу? Так, точно. Тоді ми вас вітаємо, тому що ви стали переможцем цієї акції. Шановні друзі, обставини, коли і де Надія Федорівна зможе отримати ці кошти, ми не розголошуємо з міркувань безпеки. Надія Федорівна, я бачу, що ви займаєтеся і садівництвом, і городництвом. Да. Ми у нашій рубриці знайомимо глядачів із нашими героями. Якщо ви не заперечуєте, ми можемо вам допомогти щонебудь і заодно й поспілкуємося. Без проблем. Гаразд. Тоді ходімо. Ходімо. Можна вибирати собі якусь лопату? Та мені все одно, що я візьму. Що хочете? Ось цю я лопату вибираю, буду цією лопатою купати. Зараз трошки попрацюємо. Скажіть, а що ви в себе тут? Я бачу, от є полуниця, бачу, що ростуть кущі. Це агрус? Да. Агрус, бачу, малинка є, а що ще ви на своїй ділянці садите? Оце картошка буде колись. А тут помідори, капуста, лук вже посадили. Угу. То в прошлому році хорошо не викупали, так воно то виросло. А ви очікували, що ви, власне, станете переможцем цієї акції? Сказати, це було для вас очікувано? Поначалу я як-то, чи буде, чи не буде, що робити? А потім це ж діти приїхали, ви знаєте, отакою історія влипла, що робити? Бабуш, як хочеш, давай я граю. Ну, а потім вже ж показав, що в мене є там перемога, то, ну, о, хорошо, думаю, все, буду чекати. А ви коли-небудь брали вже участь в якихось ніколи. Акціях? Ніколи. Ніколи. Принципово не брали, перший раз. Ви розумієте, в який спосіб ви ці кошти витратите? Є вже у вас якісь плани? Я вам скажу, що дочці куплю апарат Otikon слуховий. Це датський, він дорогий, звісно. І дороблю ж ремонт у хаті. Скажіть, ви ще маєте намір продовжувати участь? Як треба, то візьму участь. А що вам ваше серце підказує, варто робити чи ні? Сказати відкрито, я б хотів. Якийсь інтерес, якесь желання, більше людей узнаєш, більше проспілкуєшся. Побажайте щось нашим учасникам, які беруть участь. Скажу откровенно, якщо ти почав таке серйозне діло, добивай цілі, стремись к лучшему, плохое завжди буде, а хороше треба добитися. За хороші речі треба збиратися. Час летить швидко, я, чесно кажучи, вам не так тут багато і допоміг, але сподіваюся, що я вам не нашкодив. Ні. Чудово. Тоді там зараз вас чекає важливий момент, власне, підписання офіційних документів. Надія Федорівна та представник компанії «Родинний клуб» Лілія Савченко зараз підписують офіційні документи, а ми їм не будемо у цьому заважати. Залишимо їх удвох.
вручення призу проконтрольовано. Шановні друзі, побажаємо Надії Федорівні, щоб у її житті все було гаразд. Ну, а наша експедиція добігає свого завершення. Ви дивилися «Приз Патруль». Дивіться нас на телеканалі «Ера» та стежте за нами у соціальних мережах. І завжди будьте у виграші. Побачимось!